Ми тут зібрались, всі мешканці, ну не всі, але в основному зібрались більшість мешканців, які могли з будинку Рівненська 7, для того, щоб вирішити питання міжбудинкового проїзду від будинку номер 5 по Рівненській 7 до нашого будинку номер 7. Значить, по Рівненській 5 мешканців цього будинку 10-поверхового, значить, самовільно поставили шламбауну. Ззаді будинку поставили, обгородились фундаментними блоками, заблокували проїзд до нашого будинку. Неможливо проїхати ні швидкі допомоги, пожарні, і навіть комунтранс, сміття вивезти також неможливо. Люди не знають, куди ходити, дорога через, немає ніякої дороги, є якісь сади, кущі, і приходиться нам туди добиратись до нашого житлового будинку. Було рішення міської ради, значить, прийшла виконавча служба, демонтували шламбаун. Ну, до вечора це вже знову встановили, ще додатково заблокували наш проїзд. Там завжди була дорога, була чи проїзд. От. І вони, непонятно, хто за цим стоїть, хто на їх, так сказати, чи депутати, чи хто, не виконується це рішення. Зразу, якби вони погодились, навіть шламбаум зняли, а потім вже, як кажуть, ну, встали на своєму і взагалі більше заблокували нам дорогу. Ну, це питання. Ми хочемо, щоб це нормально, цивілізованим шляхом вирішити це питання. Нам немає куди ходити. Є територія лікарні, залізничної, МВС. Яка ввечері перекривається, о, і цим треба і нам приходиться ходити днем. А вечором там є сторожа, які закривають калітки. До 8 годин можна ходити, а після виходить, що вже немає ніякого ні проходу, ні проїзду, ніде.